24 січня небайдужі славутичани об'єднали свої зусилля у боротьбі зі страшною онкохворобою двох славутичан – Данила Кравченка та Данила Назарова. Останнього в цей день був день народження. Йому виповнилося 14. У фоє кіноконцертного комплексу влаштували благодійний ярмарок «Дитяче серденько живи», участь в якому взяли однокласники Данила Назарова та їх батьки. Палац дітей та молоді, дитяча школа мистецтв, центр «Благодар», кав'ярня на Майдані, відділ культури та багато інших установ і організацій міста. На прилавках випічка, смаколики, сувенірна продукція, прикраси, мило ручної роботи та багато інших корисних речей. А тандем братика та сестрички, які зібрали свої іграшки та за смішними цінами продавали їх разом з власноруч випеченими кексами, у самісіньке серце вразив присутніх покупців. Душевності свято додали й виступи однокласників Данила Назарова на імпровізованій сцені. Заняк я з тобою, ти не вздумай грусти, ти твой день рождения, сонце станет для світі, ти не бойся, все буде хорошо, не волнуйся, ні капли без тебя мы подождем. Помню наше лет, все наши планы, помню, как мы гуляли быстрее, выздоравливай над нами туч, когда ты не рядом, видно понимать, что с тобой стало. Виступи були настільки щирими, що інколи виступати допомагали батьки. Чужое горе серце не измучить. Ніхто не попав. Ні ти, ні я страховку на голову случить. Ніхто не застрахован от біди такой, що встать на битые колени. І хто-то плаче, но не ти. Не я, а нам будет помочь до много времени. Прошу вас, люди, нужно их спасать. Пусть никогда не умирают дети. Міський голова також не оминув захід, і від Юрія Фомічева був спеціальний лот – сертифікат на один день в якості мера, який придбали батьки для юної славутицької зірочки Єви Шнайдер. До слова, в цей день Єва також виступала на імпровізованій сцені разом з колегами по цеху з вокальної студії «Рожева пантера» Палацу дітей та молоді. Не ховай, Боже, макитний промінь, заспівай мені в останній раз. Ті, хто в цей день не пожалкував свого часу та відвідав ярмарку, точно не пішли додому голодні, адже насититися тут можна було як смаколиками, так і піснями. До концертної програми заходу долучилися й учні дитячої школи мистецтв. Thank you.
Молодіжна рада також долучилася до збору коштів і передала гроші від кінопоказів у палаці на лікування хлопців. У фіналі, провівши підрахунки, зібрали 34 468 гривень, а це по 17 234 гривні кожному з хлопців. Наступного дня у вільному молодіжному просторі відбувся ще один благодійний захід у підтримку хлопців. Акція для мам та їх діток під гаслом «Усі діти хочуть жити». Півтори години дітей розважали аніматори, а їх мами проходили психологічний тренінг. Під час акції було зібрано 3600 гривень, які в рівних частинах було перераховано на рахунки представників хлопців. Проте суми, необхідні на лікування Данилків, значно перевищують суму зібраних коштів. Тож, якщо ви маєте можливість та бажання, на екрані реквізити близьких хлопців. І ваші 30, 50 або навіть 100 гривень будуть незайвими у боротьбі із хворобою цих дітей. Славутичани завжди небайдужі до чужої біди, особливо коли це стосується дітей. Тож, і цього разу ми маємо врятувати двох Данил. Бо і в 3, і в 15 їм однаково рано помирати. І понад усе цим двом хлопчикам хочеться жити.